Знаєте, що в цей день, в цей день коли Христос йшов на страждання, ад дуже сильно противостав. Це був пік, це був триумф аду в цей день. Вся, без, вся оця бездна гріха, очолена оцим ворогом душ людським дияволом, вони кричали слава. Знаєте, чому Тому що вони знали, що на страждання йде той, який в якому заложена сила для спасіння людства. І в цьому є доказано, то, що ад він цього не знає. ад не знав до кінця Божих планів. І він думав, ми перемогли. Святий Бог щось прорахувався. Святий Бог. Щось недобачив, не доглядів. І ось це прийшла перемога. І Бог нам дав сьогодні дітям його тим, які ходять в Господі, які мають е, Святий Дух, який сьогодні Дух Святий наповнює нас і відкриває нам, Він показує, що ворог сьогодні працює проти нас. І ми отримуємо це откровення. я от до чого веду, я рано став і думаю, після йду на роботу. Але щось мені говорить серце, візьми і вдягнися, вже як на зібрання. Бо можуть бути проблеми. І я кажу собі, приготував свою другу одежу. І я кажу до своєї дружини, ні, я вдіваю, так вдіваюся, як на зібрання. Вдягнув, помолився, взяв Біблію з собою і пішов на роботу. І коли я їхав назад, я подякував Господу, тому що такий був трафік, що я вже додому не міг їхати. А приїхав прямо сюди. Аллилуйя. Слава Ісусу! Тому Бог є наша сила. І Він він дає нам мудрості, Він дає нам відчуття, Він дає нам розуміння. І ми сьогодні можемо бути мудрими людьми. Аллилуйя. І тому, як вже я сьогодні просто повторю це є правда, і це є добре повторювати, і це є, і це є, і це є прекрасно, коли сьогодні ми знаємо. Важливіших речей, які маємо сьогодні, вибираємо важливе. Аллилуйя! Я вірю, що в цей вечір важливе для нас це прийти і поклонитися нашому Спасителю, нашому Господу, видати йому всю славу, Знаєте, духом, душею і тілом з'єднатися з цими подіями. Просто проаналізувати. Знаєте, сьогодні мене, коли брат Василь говорив слово, я просто відчув в дусі, отаке От відкриття прийшло, коли було сказано про те, що Христос був полишений, полишений всіх, і в тому числі Отець Небесний, Він відвернув своє обличчя. Так написано: це не те, що Він зрадив сина свого. Але це те, що було написано, що гріх. Який впав на плечі Ісуса Христа, просто відвернув обличчя Отця Небесного. А ви знаєте, коли батько відвертає своє обличчя від, від дитини, чи мама відвертає своє обличчя, від дитини, дитина відчуває це. Вона відчуває це не тільки тілом, вона відчуває це в дусі своєму. І Ісус, Він знав, Він був готовий, він, він відчув, знаєте, Він відчув про це ще. як Прийшов тільки, залишив славу неба, і прийшов на цю землю. Він вже відчув оцю, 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 оце, оцю полишення, оцої спільності такої. І тому йому було дуже важно просто говорити, як в зеркало, в свій дух про те, що я і отець, ми є одне. І він приходив на ці самітні місця, і він склоняв свої коліна, і він молився. І дуже часто, дуже часто він бачив цю перегороду, і написано, що це така настільки була боротьба, що. Який виходив його на, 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 на його тіло, яке покривало, воно тріскали капіляри, і кров виходила на чоло його. Це була велика Духовна боротьба. І тому Ісус сказав в своєму слові, він каже, навіть коли, коли, коли близькі залишать тебе, коли, коли рідні відречуться від Тебе, коли самі люди, на яких ти робив, можливо, всю свою обставу снова, вони, вони підведуть тебе. Я, говорить Христос, не залишу тебе, я буду з тобою. Йому було знане це відчуття, яке дуже часто ми з вами переживаємо. Дуже часто ми отримуємо Своє тіло, своє життя, оцю зраду, Ісус каже: Я не залишу тебе, я буду з тобою, я прийду і поможу тобі. Я буду з тобою. Ніщо не зможе зупинити мене, ні дощ, ні сонце, ні день, ні ніч. Я буду з тобою. Я підтримую тебе. Аллилуйя! І це сьогодні дає нам право, дорогі брати і сестри, сьогодні проголошувати ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні з вами не виносимо плащаниці, як це роблять в других християнських домінаціях. Ми сьогодні не, не робимо цього хресного походу. Ми сьогодні в сверці своєму вшановуємо ім'я, котре є вище всякого імені. Це ім'я Ісус Христос. Аллилуйя! Син Божий, який залишив всю славу неба, і він прийшов на цю землю спасти нас з вами, спасти тебе і спасти мене. І я би хотів сьогодні просто, щоб ми пороздумували коротенько, бо основний акцент нашого служіння сьогодні є ось тут. Ми будемо учасниками спомину смерті нашого Господа Ісуса Христа. Але я би хотів зачитати одне місце. Це є Дії Святих апостолів, четвертий розділ із 12-го вірша. Є дуже актуальне слово, яке сьогодні відображає все те, що ми з вами сьогодні робимо, і для чого ми з вами прийшли сьогодні сюди. І тут є написано. 12-й вірш 4 розділу 10 тих апостолів. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися, ми мали. Немає апостол Петро, він проголошує це, сміливість, повний, повний сміливості, повний відваги. Дорогі повний відваги і сміливості. Ви знаєте цю історію, де Петро і Йоанн стоять перед тим синедріоном, цими юдейськими всіма вчителями, цими людьми, які осуджували їх, вони стоять перед ним і з силі Святого Духа свідкують їм істину і правду. Алелуя! без вагань, без зітхань, без всякого сумніву. Чому? Тому що те, що вони говорили, воно здійснилося. Аллилуйя! Вони не видумували, вони не передбачали, вони говорили те, що сталося. Те, що було зафіксовано і має сьогодні місце в історії всього людства. І якщо хтось сьогодні ще не довіряє цим подіям, сьогодні є відкритий доступ до Єрусалиму. І можна туди поїхати. І можна одиглядати всі ці великі, гарні місця цього, цього міста. І обов'язково знайдете місце, де стоїться гробниця, і де, де, яка є порожньою. І сьогодні там стоїть. Храм, і в цьому храмі поклоняються і прославляють воскресшого Господа Ісуса Христа. Аллилуйя! Він воскрес! Hallelujah. Він воскрес! І Він є живий. І коли сьогодні говорити основну думку або серце, бажання Бога, яке було закладене в служінні нашого Господа Ісуса Христа, і Його приходу на землю. Це не просто передати любов Бога. Коли б сьогодні сказати, що Бог є любов, і Ісус Христос прийшов, щоб передати любов Бога, сьогодні наша з вами проповідь вона б не мала успіху такого. Чому? Тому що кожна, кожна людина, яка сьогодні розуміє, що є вищий розум, по-різному називають. Є вищий розум, є той, який. Творець, якого по-різному бачать. І всі релігії, які наповнюють цю землю, вони проповідують і говорять про любов. І сьогодні доходить до того, що кажуть, що Той Бог Він не може судити. Він не, він не може сьогодні карати, тому що Він в своїй суті є любов. І тому в служінні Ісуса Христа, було закладено. Заложено, передано самим Отцем Небесним послання до землі в тому, щоб спасти людство від їхніх гріхів. Це спасіння людської душі. Аллилуйя. Це є спасіння людства через страждання нашого Господа Ісуса Христа. І тому це є основна основополагаюча, основоположна думка, догматична думка нашого з вами віровчення, на чому сьогодні базується наша з вами віра це спасіння людства через Ісуса Христа, Божого Сина, даного для нас як викуп за наші провини. І про Кісая Він говорить про Це. Він каже, кара була на ньому. На ньому була кара за наш, за наш мир, За наші, за наші, через наші, ці, ці беззаконня наші, вони впали на його плечі. Рани були на ньому. Рани були на ньому, для того, щоб сьогодні в ранах Його ми з вами отримали оздоровлення. Аллилуйя. Тому спасіння. Це не просто знаєте, дійство якогось такого місцевого значення. Ми дуже часто, ну може, й розуміємо, а може, і не розуміємо до кінця самого змісту е, тої дії, яку зробив на цій землі сам Ісус Христос. Я просто хочу нам знаєте, про це сказати, про це нагадати. Тому що дуже часто ми, ми з вами, ну, люди, які покаялися, люди, які в один момент Дух Святий торкнувся наших сердець. Він він проговорив до нашого серця. І ми виходили сюди допереду. Це було можливо тут, в Америці, в когось це було десь на Україні. Я знаю інших людей десь по дорозі, людина іншій вдома, в хаті як молився і казав: Бог, відкрийся мені. Я пам'ятаю одного чоловіка, це з мого е, мій, мій близький родич. Він був в ці часи дуже таким ярим комуністом. І коли йому святкувала моя моя мама, тоді він, він казав: нічого не говори мені, нічого не говори мені про Ісуса Христа. Ну якщо ти хочеш, щоб я його, про нього щось почув, дай мені Біблію, і я сам буду читати. Якщо він є, то він відкриється мені. Якщо він є, то я побачу його. І йому дали Біблію. І він просто почав читати слово, не як букву, но як слово, І як слово від Господа, яке є помазане силою Святого Духа. І Дух Святий прийшов в цю кімнату. І Він, коли читав це слово, він потім слідкував він казав: сльози пішли на очі мої. І він каже: я скотився на коліна свої. І сказав Господь, прости мої гріхи. Прости, що я боровся проти тебе, прости, що не знав тебе, прости, що не слухав тебе. І на другий день він ранком приходить в цей, в, цей, в, цей, в цей офіс до свого цього парторга, витягує цей червоний білет комуніста і кладе і каже: я вже більше не ваш. Я належу для Господа. галилуя, Я є більше не ваш. Я належу для Господа. Дорога церква, дорогі брати і сестри, сьогодні Слово Боже каже, що ті, хто прийняли Його, вони належать для Господа. Аллилуйя! Вони належать для Нього. І Христос каже: Слово Боже говорить, що ви вже не зі світу цього. Но від Бога. Аллилуйя. Бо народжені ви від Бога. Народжені ви від Бога. Не від, не від плоті, не від бажання людини, хотіння людини, но від Господа. Аллилуйя. І ми читаємо цей на Він говорить про це в своєму першому розділі Каже: «А ті, хто прийняли Його, дана влада їм зватися дітьми Божими. Аллилуйя. Через? що Через те, що увірували в нього. Алелуя. Спасіння. Я ще раз говорю: це є значно глибший, має значно глибший зміст, значно, значно глибший зміст. Це є відповідь на поклик про допомогу. Знаєте, мені подобається в російській мові, в старому заповіті дуже часто пророки про це говорили. Е, оце е, е, це слово на українське говорить Зойк. Стінаніє на руському язикі. Оце стінаніє, яке зойк, який виходив із нашого, з нашого серця. Він піднімався до престола Божої благодаті. Про допомогу, клич про допомогу. Клич про допомогу. І допомога приходить від Господа. Алелуя! Допомога приходить від Господа. Я собі згадую цей момент, коли, коли Христос йде по, по цій землі, і Він а, зустрічався з багатьма різними людьми в різних обставинах, в різних ситуаціях він дивився на людину. Но він бачив, як через оцей рентген те, що потрібно для неї і для її життя, те, що потрібно для неї. Знаєш, він не дивився на діла, він зустрічався людьми і казав, і слухав, вислуховував людей ті, які служили в храмі, ті, які приносили а, в храм, ті, які старалися своїм життям показати чистоту і святість. А він їм казав, ще одного не достачає тобі, ще одного. Він дивився, чи душа людська була спасеною. Що потребує тіло, він знав. Но найбільше він знав, що потребує людська душа. І от Затхей, який сидів на цьому дереві, він написано про нього, що він забажав побачити Ісуса Христа. І Він приходить туди, під це дерево. І він дивиться в це невидиме. Знаєте, це листя, воно закривало його, називає його по імені Затхею. Злазь вітамте. Бо сьогодні спасіння прийшло в твій дім. Мені треба бути в домі твоєму. Чуєте? Наскільки є великий Христос? Ми деколи думаємо, що Йому є байдуже до нас. Ну хто я, щоб він, святий Бог, злянувся іменно на мене? Знаєш, я прийду і десь куточку сяду і посижу, і послухаю. Знаєш, я просто прийду і почую те, що сьогодні говориться тут. Я тільки збоку буду заглядати. Де й тобі святий Бог до мене? Де такий великий масштаб, такі великі континенти, все є в твоїй руці. І ти бачиш мене, Бог показав на прикладі Затхея. Він знає кожного по імені. Алелуя! Це не те, що все знаючи розум Його, це те, що все і Дух Божий Він відкривав Ісусу Христу і нужду кожної людини. Аллилуйя. І дивіться, зійшов той Затхей, завів його в дім, і переміна сталася в його серці. Аллилуйя. Це саме слово, воно перейшло в життя апостолів. і Йоанн вони сидять в тюрмі. Знаєте, Сидять в тюрмі і там співають. І тут ця подія, яка сталася надзвичайно, яка не може вложитися в людський розум, але це є реальність. І оцей вояка, він хотів собі заподіяти смерть. Дуже сильне слово. Я коли читав сьогодні це слово, здається, ми дуже часто про нього, про нього згадуємо. І не раз ми, ми просто читаємо, цитуємо це слово. І цей воїн каже, хотів заподіяти собі смерть. А вони кажуть, не роби. Не роби собі нічого, мужі. Що робити мені, щоб спастися? І дивіться, слухайте уважно, дуже важливе слово. І Він каже: таке слово каже: увіруй або увіруй в Господа, і Ісуса Христа. І там цікаво, спасешся ти сам і весь дім твій. Алелуя. Спасешся ти сам. І весь дім твій. Ви знаєте, що дуже часто ми сьогодні з вами молимося. Ми ми хочемо, ми, ми, ми шукаємо Господа. Ми, ми, ми хочемо, щоб наша сім'я, кожна, кожна родина, вона, вона жила в якомусь такому, ну скажімо, ну, навіть не можемо поділити, в якому такому захисті ми шукаємо цього захисту. В мирі, ми шукаємо цього миру. В спокої, ми шукаємо цього спокою. Сьогодні ми здатні міняти місця нашого переживання, міняти різні наших місця, з ким ми спілкуємося. Друзів, різних, ми можемо міняти все. Но те, що сьогодні дароване від Господа, це є спасіння, і радість, і праведність, і життя вічне. Аллилуйя! Воно приходить від Бога. Воно приходить від Бога. І які є щасливі ті люди, які відкривають своє серце для нього. Бог каже: спасайся ти сам, Кома, і весь дім твій. Ви знаєте, коли я дивлюся, коли кається людина і приходить до Господа, невіруюча людина, ви можете це чути не раз. Ми говоримо з цієї сцени, коли виходить кається грішник, ми кажемо, ти відкрив двері, чи ти відкрила двері. Для того, щоб Божа сила, Божа благодать, Божа милість прийшла в твоє життя, через твоє життя, в твою сім'ю, через твою сім'ю, в твою родину. Це є доступ, це є відкриття Божої благодаті в життя людей. І Бог починає робити це. І написано: дивіться, коли ви будете читати за браком часу, коли вони прийшли в дім цього воїна, написано. Що Дім цей наповнився радістю. Алелуя. Всі раділи. Шукаємо сьогодні радості. Господі наша радість. Алелуя. В Господі наша радість. Сьогодні я знаходив таких людей, які кажуть, не відчувають цієї радості. Прослідкуй, чи Господь живе в твоєму серці. Не відчуваю свята, атмосфери свята. Прослідкуй, чи той, якому належить ця слава, сьогодні живе в твоєму серці. Коли Бог з тобою. Здається, що нехай би цей дощ падав день і ніч, Бог, він своїм теплом обгортає мене і благословляє мене. Алелуя! Хвала нашому Ісусу. Дивіться, що говорить апостол Павло до Тимофія в першому розділі. В, другому, в першому посланні до Тимофія, другий розділ, і з третього, третій, четвертий вірш каже, бо це добре, ви чуєте, це добре і приємне Спасителові, і нашому Богові, що, який хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнення правди. Алелуя! Щоб всі люди. Спаслися і прийшли до пізня правди. Бог не установився на цьому, що сьогодні ми є спасені. На наших родинах, на наших сім'ях. Бог продовжує робити свою справу спасіння. Алелуя! І ніхто, чуєте, ніхто і ніщо не може зупинити цього. Написано, коли Бог відкрив, ніхто не може закрити. І коли Бог закриває, тоді ніхто не може відкрити. На сьогоднішній день двері спасіння є відкриті. Він говорить про те, що Бог це приємно і це є добре для нашого Господа, коли, який хоче. Щоби всі люди спаслися і прийшли до пізнення правди. Тому сьогодні ми з вами, я можу сказати, в повному, ну, в повному розумінні і з повною відкритістю відвагою, ми є щасливі люди в тому, що зрозуміли поклик Божий в наше життя. Не кожен цього розуміє. Знаєте, я читав книги Старого Заповіту. І це в новому заповіті записано історія про Ноя. І дуже часто в новому заповіті йде оця проведена паралель. Проведена паралель, коли автор Лукав в тому числі він говорить, що так, як було за Днівноя. Знаєте, так, як було за Днівноя, так буде і в дні приходу Сина Людського. І ми дуже часто починаємо перескакуємо цей перший вірш і починаємо цитувати слідуючі верші. Люди їли, люди пили, люди женилися і, і так далі. Але я прийшов до уваги, звернув свою увагу на оцей вірш. Так, як було за Ноя. А що було за Ноя? А за Ноя Бог говорив. Ви чуєте? То, що люди їли, то, що люди пили і женилися, це так мало бути. І так і було. Но за днів Ноя Бог говорив. І Бог проговорив до Ноя і сказав йому: Я затоплю цей світ водою. Роби ковчег спасіння. І ви знаєте, це він прийняв вірою. Не бачили його очі з роду, Дощу. Коли він рано виходив, то кажуть роса. Вона просто було достатньо цієї роси для того, щоб одобряти всю цю землю. Він не знав, що таке дощ. І коли Бог йому говорив про цей дощ з неба, це для нього я не знаю, може такої ще новітньої технології немає, яку би сьогодні я міг сказати, щоб ми зрозуміли, бо ми досить, досить розвинуті люди. Ну щось таке, що ми ніколи не бачили. І ми ніколи не чули. І він прийняв це. І він почав робити цей ковчег. Уявіть собі, коли ми прочитаємо з вами, я би хотів, щоб ми зач... я... я зачитаю це місце. Дивіться, що він каже, автор до Євреїв, 11 розділ 7 вірш, Там про нього теж написано. Що. Вірою, ної, як дістав, був об'явлення про те, чого не бачив. Чуєте? Про те, чого не бачив, побоявшись, зробив ковчега. Отут уважно послухайте, щоб дім свій спасти. Того, що не бачив. І оті собі, Біблія каже 120 років. Я не знаю, чи цілий день, можливо, це було й цілий день. Він виходив зранку з хати. Я не знаю, якого вигляду чи форми був цей молоток в його руці, чи цей інструмент. Ну, скажемо, що цим знаряддям праці 120 років люди чули цей стук, і хтось сміявся. А кожний удар цього стуку приближало сповнення Божого Слова. Це був відлік років, це був відлік місяців, це був відлік тижнів, це був відлік днів, це був відлік годин, це був відлік хвилин. На одного дня цей удар був останнім. І написано, що відкрив дні двері і зайшла його сім'я, і по писанню, все, що мало туди війти. Бог закрив двері і пішов дощ. Ви знаєте, це прийшло в моє життя сьогодні відкриттям. Так як було заднівно, не перескакуємо цей вірш. Їли, пили, женились, це було, є і буде. Но Бог говорив до народу, і Бог давав своє відкриття. І сьогодні Бог дарував відкриття в твоє і моє серце, в Твоє і моє життя, Бог дав об'явлення, що буде суд. Бог дав відкриття, що спасай свій дім, спасайся на гору, бо прийде суд. І він каже, що стануть перед судом всі. І що нам робити? Ми повинні будувати свій цей ковчег спасіння, молитви, які сьогодні ми вкладаємо в збереження нашої сім'ї, нашої родини. Можливо, люди не розуміють і люди сміються. Сьогодні на роботі мені кажуть, куди ти йдеш. Я кажу, я йду в церкву, я маю ком'юніті-сервіс сьогодні. Я спішу в церкву, сьогодні, може, люди не розуміють. Сьогодні, можливо, дехто показує пальцем, Ну, так було і за Днівноя. Так було і за Днівноя. І так буде за днів приходу нашого Господа Ісуса Христа. Ми з вами сьогодні будуємо або звершуємо дорогу спасіння, яке дане нам в Христі Ісусі. Аллилуйя! Запорукою всього цього ми маємо страждання, дорогу страждання нашого Господа Ісуса Христа. Написано, що Він впокорив себе до смерті і до смерті хресної. Я не знаю, як може витримати людське тіло в цьому. Це тільки від Господа. Бог не залишив на півдороги. Уявіть собі, ми, давайте ми так знаєте, на себе, деколи приходить трудність зробити якесь тяжке рішення, навіть дуже важливе рішення. Ми деколи так махнемо рукою і кажемо, а в той раз, може в другий раз я попильную. Христос так не міг сказати. Може, в той раз. І його тіло говорило про це. Він коли молився в Есеманському саді, він казав: Отче, якщо можеш, то нехай ця чаша пройде мимо мене. Якщо можеш. Якщо можливо, нехай не станеться цього. Но нехай не моя буде воля. Почуєте? Но нехай твоя буде воля. До святий прийшов і подав йому сили. І він знав, що ось вони йдуть уже за ним. І він чув ці стуки цих, цих, цих вояків. І він чув це. Він знав про це. Він знав, що так мало статися. Він, він укріпляв в цьому своїх учнів, своїх близьких людей. Він знав, що він повинен постраждати і виконати писання. Того, щоб сьогодні, дорога церква, щоб ми з вами, хочу йду на зібрання, хочу, не йду на зібрання. Ну, сьогодні не пішов, завтра прийду. Він йшов на страждання, щоб ми з вами отримали завдаток своє життя. Завдаток, основополагаючий цей камінь. На якому сьогодні ми би будували своє життя. І коли прийде якесь випробування, наша будівля стояла. Про це слово говорили об учні, апостоли Христа. Вони казали, цей камінь, якого ви, будівничі, відкинули, він стався наріжним каменем, він стався наріжним каменем, щоб наше життя сьогодні було твердим. Непохитним. Христос постраждав. Ви знаєте, я недавно дивився передачу, там люди всього вчені, вони доказують, вони там доводять, навіть же можуть провірити, чи на цій там кров ДНК, нашли, чи ДНК беруть, чи то належить Христу, чи не належить. Мені це все є байдуже. Я знаю, що Христос прийшов, і Він пролив кап, свою кров за мене особисто. І ця ДНК, ця капля крові сьогодні скотилась на моє життя, зійшла в моє життя і очистила мене від всякого гріха. І Христос на Олгофі, Він прокричав це голосно, гучно, звершилось, звершилось спасіння. Алелуя!